Щиро вітаємо вас у програмі «У фокусі Європа». Нинішнє літо завдає нам, європейцям, досить великого клопоту. Величезна спека, брак дощу, багато вогню. Лісові пожежі, як правило, вирують у сухих південних частинах континенту. Але цього року від посухи та пожеж постраждала також і значна частина Центральної та Північної Європи. Води стає дедалі менше, особливо це стосується сонячної та сухої Іспанії, де вирощують більшість європейських фруктів та овочів. Перш ніж вони потраплять у супермаркет, знадобиться багато води, яку більшість фермерів добувають незаконно. Через величезну спрагу сільського господарства в Андалусії на півдні Іспанії водно-болотним угіддям національного парку Дон'яна загрожує засуха. Цим колпицям стає тісно. Філіппе Фуентельсас і Хуан Ромеро стурбовані. Екологи непокоюються за існування сотень тисяч водоплавних птахів у болотах Дон'яни, що на крайньому півдні Іспанії. Рівень води падає. Для біорізноманіття це катастрофа. Хоча ця територія охороняється, заповідник Дон'яна вже 2 роки майже сухий. Велике водно-болотне угіддя не має води, тому що вона витрачається даремно, у багатьох випадках навіть незаконно. Дон'яна – національний парк, об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, оточений фермами, які зрошують свої плантації полуниці, ожини та малини ґрунтовими водами. Філіппе приніс карту. Червоні ділянки – це посівні площі, які виникли тут з 1980-х років без ліцензії. Понад 1000 незаконних свердловин було пробурено посеред лісу без жодного дозволу. І адміністрації віднеслися до цього халатно. Ніхто не зупинив це неконтрольоване зростання. Хуан хоче показати нам незаконні свердловини. Йому відома ситуація фермерів. Роками вони чекають на підключення до зрошувальної системи, яка транспортує воду в регіон із віддалених річок. Доти вони будуть використовувати ці свердловини, але не всі мають на це дозвіл. Тут спалахнула війна за воду, війна за дефіцитний ресурс. Мова йде про те, хто отримає її більше. Ось у чому проблема. Раптом лісова пожежа. Внаслідок тривалої засухи при 43-градусній спеці. За іронією долі, у цій місцевості Хуан виявляє яму з водою. Цей колодязь збудований незаконно, без документів. Дуже близько до висохлого русла річки, тобто до державної власності. Багато полів у цьому регіоні не мають дозволу. Фермери просто зробили з лісу чи лугів посівні площі. Ми хочемо з ними поговорити, але всі відмовляються. Навіть фермери із дійсною ліцензією не хочуть говорити на камеру. Занадто напружений настрій. Вони надсилають речника Мануеля Дель Гадо. Він переживає за гарне ім'я місцевого сільського господарства на європейських ринках. Нам загрожує поганий імідж, бо через односторонні уявлення споживач може подумати, що всі фрукти вирощують нелегально. Хоча насправді це не так. Але це ще не все. Консервативна народна партія Partido Popular оголосила своєрідну амністію за незаконне вирощування. Це розпалює суперечку серед фермерів. Цих фермерів слід покарати, а площі звільнити. Натомість роблять це навпаки. Їх винагороджують. Після 18 років незаконне вирощування тепер вони мають отримати дозвіл. Це дратує також і екологів, зокрема Хуана. Тим більше, що Народну партію лише нещодавно обрали абсолютною більшістю до регіонального парламенту Андалусії. Хуан боїться, що вона зможе здійснити те, що оголосила. Партія, яка керуватиме нами в Андалузії, пообіцяла все легалізувати. Тому адміністрації спочатку вичікують і не переслідують за порушення закону. Інакше через занадто високі сподівання вони б спричинили величезний ажіотаж. Цю критику він зрозуміти не може. Мануель Андреас Гонсалес – депутат від Partido Popular у Андалусії. Через амністію його партія хоче забезпечити підключення всіх посівних площ до майбутньої зрошувальної системи. Так ми досягаємо двох цілей. Ми регулюємо та гарантуємо, що ґрунтові води більше не видобуватимуться після того, як іспанський уряд нарешті виконає свій обов'язок і збудує зрошувальні трубопроводи. Еколог Хуан бачить за всім цим лише політичне перетягування каната і економічні інтереси за рахунок природи. Вони хочуть рости і рости, поки природний заповідник Дон'яна повністю не зникне. Ми це бачимо. Замість заболоченої місцевості у нас тут степ, пустеля. Тепер у боротьбу за заповідник втручається навіть Єврокомісія і висуває Іспанії останній ультиматум. Якщо Дон'яна буде знищуватися і надалі, а водомістке сільське господарство зростатиме, країні загрожують великі штрафи. Для цієї колпиці це, можливо, останній шанс. Як це, коли раптом вдаряють ракети? Все навколо тебе нищиться, а тобі все ж вдається вибратися в безпечне місце. Цей жах переживають зараз люди в Нікополі на південному сході України. Місто є одним із прикладів потужних обстрілів з боку російських військ. Військовий фотограф Орен Річардсон зафіксував на камеру те, що відбувається в Нікополі. Він представляє людей, батьківщину яких та їхні сім'ї забрала війна. Він показує обличчя війни. І ця війна Росії в Європі вже давно розпалила також боротьбу за газ. Наразі з Росії надходить значно менше газу, ніж домовлено. І попри те, що багато європейців хотіли повністю відмовитись від цих поставок, без них наступна зима буде досить холодною. Пошук альтернатив іде повним ходом. Наразі нідерландці розглядають можливість продовження експлуатації найбільшого в Європі газового родовища. На північному сході країни поблизу Гронінгена глибоко в землі лежить величезна кількість газу. Але всі, хто там живе, платять за його видобуток високу ціну. Будинок Яна Муніке роками був суцільним будівельним майданчиком. Землетруси його сильно пошкодили. Ця частина будівлі вже відремонтована. Можна бачити важкі залізні балки, які скріплюють стіну та внутрішню конструкцію будівлі. Іншу частину будинку довелося повністю знести, і зараз її відбудовують. Видобуток газу у Гронінгені десятиліттями спричинює струси. Будинок постраждав від сильного землетрусу у 2012 році. Це було жахливо. Все ворушилося, вібрувало, величезний шум. Був також і вибух. Один раз. Так, це велика втрата, адже це був гарний будинок. Він нам подобався. Землетрус ледь не зруйнував столітній сарай. Зараз його дах укріплений сталевими балками. Землетруси в регіоні відбуваються з 1980-х років. Муніке веде про це записи. Підземні поштовхи, позначені червоним кольором, були сильними, деякі перевищували 3 бали за шкалою Ріхтера. Я почав записувати у 1994 році і припинив у 2015 році, оскільки їх було так багато, що таблиця сягнула підлоги. Наразі від власників пошкоджених будинків надійшло понад 160 тисяч позовів про відшкодування збитків. Тож уряд Нідерландів фактично вирішив зменшити видобуток газу та закрити газове родовище у 2023 році. Але вторгнення Росії в Україну та збій поставок газу до Європи ставлять ці плани під сумнів. Уряд Нідерландів нещодавно заявив, що в разі надзвичайної ситуації з газом узимку він може повернутися до видобутку запасів з газового родовища. Макіель Мюльдер – експерт із енергетики в університеті Гронінгена. Він каже, що збільшити видобуток із газового родовища можна навіть тимчасово і отримати схвалення місцевих жителів. Вартість, яку можна отримати на ринку від виробництва та продажу газу з Гронінгена, величезна. Лише невелику частину цього доходу витратять на компенсацію збитків всім жителям регіону Гронінген через підвищений ризик землетрусів, адже вони все ще трапляються. Це може бути найкращим рішенням для всіх нас. У нас є тріщини в стіні, а також на стелі. Мар'ян Тор'є цим обіцянкам не довіряє. Швидка і відповідна компенсація була б для них абсолютно новим досвідом. Як і багато інших постраждалих, вона роками просить владу визнати та відшкодувати збитки, завдані видобутком газу. Або, якщо потрібно, знести будинок, адже нові землетруси лише посилюють старі пошкодження. Таких пошкоджень тут багато, і це лякає людей. А вони бояться, що наступний землетрус може призвести до того, що обвалиться дах, і на них впадуть балки. Тема газу викликала у Нідерландах бурхливі дебати щодо майбутнього енергозабезпечення. Місцева зелена Джастін Джонс вбачає у кризі можливість розвивати альтернативні джерела енергії, щоб раз і назавжди закрити газове родовище у Гронінгені. Видобуток викопного палива пов'язаний з втратами для людей, втратами для природи. Люди думають, що якщо ми не добуватимемо газ, землетрусів більше не буде. Але навіть якщо ми дотримаємося терміну, встановленого урядом, одна проблема в нас усе ще залишиться. Нам не слід продовжувати видобуток, інакше наслідки триватимуть. Ян Муніке отримав фінансову компенсацію за відбудову свого будинку лише через 10 років. Він каже, що після завершення видобутку в цій місцевості ще деякий час будуть відбуватися землетруси. Впродовж кількох місяців трусить, потім досить спокійно. Тоді новий землетрус, нові збитки. Треба про них знову заявляти, і весь цирк починається спочатку. Наразі держава Нідерланди та оператор газового родовища виплатили постраждалим 1 мільярд євро. Ніхто з мешканців тут не вітатиме продовження видобутку газу. Але якщо взимку газова криза загостриться, то, можливо, іншого виходу в уряду Нідерландів не буде. Захист дітей – це завдання сім'ї, а також держави. Адже мова йде про благо дитини. Якщо здається, що вона в небезпеці, данська держава вдається до вочевидь усе жорсткіших заходів. Зокрема, у випадку Ханне Хьорт. В неї забрали дитину. Спірна практика, яку зараз там гаряче обговорюють. Адже деякі данці навіть утікають з дітьми за кордон, щоб шукати там захисту. Ханне Хьорт та її чоловік зараз також живуть у Німеччині. Звідти вони борються за те, щоб їхня маленька донька знову була з ними. На обличчі Ханни Хьорт досі помітний переляк. Це сталося 2 роки тому. Данка разом із сім'єю прямувала до Німеччини. На данському КПП шлях їм перегородили поліцейські. Йшлося про їхню доньку Флору. Спочатку нас протримали більше 3 годин, так і не пояснивши, в чому річ. Наш страх і паніка зростали з кожною хвилиною. Це важко описати. Коли стало зрозуміло, що у рідних батьків відберуть 18-місячну дитину і абсолютно чужі люди відвезуть її у прийомну сім'ю, мені стало зле. Від доньки Флори у Ханни залишилися лише фотографії. Зараз дитина живе у прийомній сім'ї у Данії. Згідно із аргументацією, добробут дитини був під гострою загрозою. Влада рідного міста Ханни, Віборг, стверджує, що вона та її чоловік Кім недостатньо піклувалися про Флору. Після того, як я за власним бажанням віддала свою першу дитину в прийомну сім'ю, тому що я була ще дуже юною, вони, мабуть, поставили на мені клеймо. Експерт служби у справах молоді з'ясувала, що Флора робила незвичайні рухи в сторону і видавала схожі на хрюкання звуки. Ми водили її до лікаря, і він не знайшов у ній нічого незвичайного. Але в адміністрації не змінили своє рішення і все більше ускладнювали нам життя. Їх не влаштовувало нічого з того, що ми робили. Зараз сім'я живе у місті Фленсбург на півночі Німеччини, бо вони бояться за свою молодшу доньку Ельвіру. Кім має постійну роботу. Ханна закінчує заочне навчання. Однак вони побоюються, що якщо повернуться до Данії, то в них можуть забрати і Ельвіру. На відстані всього 2 годин їзди у Данії у своєму саду сидить Ларс Крістіансен і розмовляє по телефону. Відтоді, як Крістіансен став свідком того, як забирають дітей у травмованих данських солдатів, він активно допомагає людям виїхати. Інколи я отримую від 2 до 3 дзвінків на день від людей, які бояться, що їхніх дітей примусово усиновлять. Я раджу їм їхати за кордон. Адже до прийняття остаточно адміністративного рішення щодо долі дитини виїхати з країни можна законно. Місцева адміністрація Ханне Хьорт не була готова до жодних коментарів. Міністерство соціальних справ Данії написало, що шкодує про те, що данські сім'ї та їхні діти втікають за кордон. Але захист дітей стоїть на першому місці. У міськраді Фленсбурга зі змішаними почуттями спостерігають за тим, що все більше данських сімей шукають у них притулку від своїх соціальних органів. Але тут раді всім новоприбулим. Ми не вербуємо і не говоримо, приїжджайте сюди, тут чудові умови. Але якщо хтось приїжджає до Фленсбурга, і ми отримуємо документи, які показують, що якусь справу необхідно супроводжувати, тоді ми, звичайно, повинні займатися цими справами. Оскільки ми переконані, що дитині добре, коли вона росте у своїй сім'ї. По той бік кордону у Данії служби соціального захисту молоді захищаються від звинувачень у жорстокості. У їхній щоденній роботі заходи примусу є великим винятком, кажуть сімейні помічники. Ми спостерігаємо, що дебати про примусове усиновлення призвели до того, що деякі батьки бояться звертатися за допомогою до служби у справах молоді. Ми про це дуже шкодуємо, тому що рішення соціальної служби можна оскаржити. І якщо рішення чергової інстанції не влаштовує, то можна звернутися до суду. Ханне це і зробила. Слухання мають відбутися у вересні. Але вона втратила будь-яку довіру до данської держави. У Фленсбурзі вони отримали новий шанс. Приємно зустріти людей, які розуміють тебе, навіть якщо ти маєш іншу думку. Вдома ми цього ніколи не відчували. Ханне та Кім чекають на ще одну дитину. Вони хочуть довести, що можуть бути хорошими батьками. Багато сонця, мало тіні, спека цього літа докучає також і в Парижі. У багатьох куточках французької столиці є принаймні місця, де можна освіжитися. Численні водозбірні колонки забезпечують парижан прохолодною питною водою. А з цього літа також і багато екологічно свідомих власників магазинів. Ось так це налагоджено в Парижі. Але цього спекотного літа така ідея була б корисною також і для інших міст. У будь-якому разі ми бажаємо вам гарних літніх днів і прощаємося з вами до наступного тижня. До побачення. Українською мовою озвучено Центром медіаініціатив. Переклад Володимира та Олесі Швед. Режисер Павло Тимченко. Текст читали Олена Потоцька, Юрій Лисенко та Олесь Гоян. Київ, 2022 рік.